Для того, аби таку кампанію розпочинати, потрібно було детально підготуватися, повідомити, що з 1 вересня ми не будемо допускати таких дітей до навчання. Для цього вам потрібно подати 1, 2, 3, 4, 5 довідку, аби ви могли бути зараховані. Якби заява двох міністерств була в березні, в квітні, чи зараз би ми не мали причин не говорити про це? Чи батьки би всі за це літо просто пішли би дружно вакцинувати? Але потрібно, мені видається, робити ефективні зміни, так, у тому, аби стимулювати все-таки батьків щеплювати і так само обмежувати доступ таких дітей, не щеплених, до освітніх закладів на підставі того, що є певна визначена чітко процедура, і щоб батьки розуміли, чи яке їм рішення прийняти. Якщо вони все-таки стоять на тому, аби не вакцинувати, які у них є альтернативи? Як тоді вони можуть навчати свою дитину вдома? Чи яким чином вони можуть залучити вчителя? Там, чи до якого вони будуть ходити, чи який буде приходити до них? Чи, можливо, вони через інтернет будуть навчатись? Тобто альтернативу потрібно дати таким батькам. І хай вони приймають рішення, чи вони готові вакцинувати дітей, чи ні, вони далі продовжують стояти на своєму. І, в принципі, законодавство говорить, що ну, діти все одно будуть отримувати право, своє право на освіту буде їхнє реалізоване. Так, але бачите, маємо от ситуацію, в якій, власне, і освітяни це відзначають, що відколи от відбулася ця заборона, так, і нібито вже не будуть брати, то дійсно батьки пішли і вакцинують. Тобто до того якось їм це особливо не пекло, так? А коли почули, що в школу не візьмуть, і виявляється, треба кудись ту дитину ще прилаштувати, то всі пішли вакцинувати. Але ми розуміємо, що протягом 2 тижнів усі щеплення дитина, яка є нещепленою, фізично зробити не може. На це потрібен певний час. Три місяці, так, казав лікар? Для усіх щеплень.